Легковик протаранив карету швидкої допомоги. ДТП сталося о пів на п'яту ранку у Дніпрі на перехресті проспектів Гагаріна та Дмитра Яворницького. Бригада швидкої їхала в бік лікарні імені Мечникова. Раптово на автівку медиків налетів «Шевроле». Від удару карета швидкої перекинулась на бік. В інциденті постраждав лише кермувальник «Шевроле». Він травмував ногу. Карета швидкої на виклики більше не приїжджатиме. Автомобіль ремонту та відновленню не підлягає.